Тихенько, Миколаю, приходи скоріш, благаю, я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині і коханій Україні. Миколаю, Миколаю, всі на тебе ми чекаємо. Приходи у кожен дім, щоб достаток був у нім. Святий Отче Миколай, мою хату не минай, подаруй мені потіх і терпіння повну сміху. І здоров'я для родини, кожного для країни. Є свято гордне в Україні, є свято казки чарівне, що Миколаїв святій гірнині сухняним лосощі несе. Отець святий про всіх все знає, хто любить нас та бачить все, він щемий, хвалює, вітає, і радість їм за це несе. Прекрасне свято це обрудня, приносить віру в чудеса, знає всі щастя буде. У кожної країни є своє свято. Там Санта Клаус, в інших Дід Мороз. Ми любимо Миколая, нас багато. З нами Матір Божа та Ісус Христос.